зауважувати, він сьогодні протистоятиме клубу з рідного міста. Роман Блаватський виводить уже команди на поле стадіону Ворскла. Тож ми готуємося до 31-го протистояння між полтавським та олександрійським колективом. Сподіваємося, що Юрій Копина. У півзахисті Кирило Сігеєв, номер 8 та 20 Данило Ващенко. До речі, Ващенко не було у стартовому складі в минулому матчі. Він сьогодні з'являється. Сьогодні в опорній зоні Олександр Скляр, 6. Вище за нього розташовується Владимир Юрченко, номер 10 та 38 Артем Челядін. Зліва в півзахисті Андрій Бацула, 29 справа Чорноморцю. Можливо, це не зовсім репрезентативно, тому що, до прикладу, інші команди не зіграли всі свої матчі. Так само, до речі, як і Ворскла, тут простріл. Можна було би спробувати наздогнати м'яч на дальній стійці. Все ж таки це задалеко виявилося для Владислава Калітвінцева. Але, тим не менш, виконував перспективну передачу Євгеній Смирний, який і у попередньому матчі проти Полісся був у стартовому складі. Подачу до штрафного. 21-ша хвилина цього поєдинку. Навіс від нього на ближню стійку. Степанюк хотів далі спрямувати. Пробуває Степанюк. Влучає, здається, що в стійку. І пробувати забивати. Це був удар від Кирила Сігеєва. Ось попередній момент. Ні, все ж таки у Шевченка м'яч влучає. Все ж таки він був на цій ближній стійці. Своїм Степанюком дозволили йому на обмеженому просторі, нехай з перешкодами, але все одно розвернутися та ще й пробити. Калітвінцев. Він на правій бровці. Простріл від нього. Тяго Сантана, але під удар прямо суперникові. Ісенко забирає цей м'яч. Удар за меж штрафного. До речі, це те, чого Олександрія не так, можливо, любить робити. Лише в конкретних рідких ситуаціях вони вдаються до таких ситуацій. Хіба що вони намагаються довести м'яч до штрафного. Досі залишається 0-0. Але після кутового Олександрія відповіла своїм моментом. Відбирає м'яч Степанюк. Він у штрафному. Степанюк віддає непогану передачу на Скляра. Виходить на м'яч Микита Шевченко. Абсолютно спокійно його забирає. Він перший на м'ячі без жодних абсолютно претензій до голкіпера Олександрії. Ось тепер дещо веселіше пішло. Бачимо, як змусив Степанюк помилитися Логінова. Вертикально з просуванням м'яча на Кане. Він повертає на свого партнера Бацула. У Бацули дуже багато навісів, дуже багато прострілів. Якраз виконує цю передачу Скляр. Зміг так системи Шахтаря і там уже зростав, остаточно міцнішав як футболіст. У минулому матчі дебютував за Ворскла. Ось тут підкат який і... А вже ж це порушення правил. Роман Блаватський ставить на позначку, показує Бабогла для якоїсь чисто психологічної впевненості. Це 100-відсотковий підкат саме під порушення правил. Гарна стіночка була у Челядіна зі Степанюком. І поруч із лінією, але все ж таки у штрафному майданчику фолить Логінова. Це попередня ситуація, де Корнієнко наступив. Знаємо, тривалі такі травми. Тут бачимо Скляр, готується пробивати. Скляр робить рахунок 1-0 на користь Ворскли. На 29-й хвилині реалізовує пенальті впевнено, попри те, що Микита Шевченко вгадував напрям цього. Було у другому турі, але у першому матчі для Ворскли, тому що поєдинок із Дніпром один у першому турі перенесли через участь обох команд тоді ще в Єврокубках. І Скляр забив швидкий м'яч. У матчі проти Шахтаря забезпечила собі Єврокубки на цю кампанію. Але знову ж, як це траплялося багато раніше, у першому ж своєму раунді вони вилетіли. Удар вийшов від Артема Шулянського. Бачимо, що Шулянський опинився на цій бровці. Він вже ж подекуди може. Ось Шулянський зорієнтувався тим, що зіштовхнулися. Бачимо, навіс ближче до воротарського, навіть майданчика. Виносить м'яч, як слід, Павлюк, але все одно він повертається до Олександрії. Головою замкнути не вийшло, потрібно виносити гравцям Ворскла. Тут ще й бачимо порушення правил в атаці. Роман Блаватський показує, що м'яч залишиться саме для підопічних Віктора Скрипника. Підбирання спробувати створити атаку другим темпом. Логінов, можливо, дещо підчепив трикольорових. Калітвінцев, прямий удар від нього, але м'яч летить вище воріт. Поки не вдалося. У нинішній кампанії Калітвінцев ще голів не мав. Натомість тренерський диплом про категорії. А вже ж дуже сильний в плані імен тренерський штабу Олександрії. Гарний який пас, офсайд. Офсайд
не буде зафіксований цей забитий гол. Там уже здійняв прапорець до Горила. Я вже ж тут положення поза грою у Руслана Степанюка. Знову Андрійчук вступає в боротьбу, програє, м'яч відскакує вкотре до Шевченка. Можна не наварити, а отут зараз. Ні, м'яч не залітає у ворота. Ледь Олександрія не поплатилася за те, що настільки далеко від власних воріт виходить їхній голкіпер. Владлен Юрченко намагався подвоїти перевагу полтавців. Ось Шевченко, неоковирний такий пас його вперед. Його перехопити не менш корисний матч провів, а вже ж. На вісім від Олександрії головою пробиває Кулаков. От знову бачимо виграну боротьбу у повітрі від десятки гостей, але все ж зберегти його Ворсклі. І ще одна хвиля атаки від Олександрії. Ворсклас повністю сконцентрована на власній обороні. Кулаков, Кулаков у штрафному. Удару поки що немає, відскакує м'яч до каліт. Він циває, він пробиває, але зустрічає Ігор Пердута. Гадаю, що болівальники Ворскли можуть лише погодитися з Пердутою, з тими претензіями, які є від капітана. Бо це було справді дуже нервово і дуже близько. Неприємного. Калітвінцев, подача від нього. Останні секунди спливають. І це фінальний свисток і третя поспіль перемога для Ворскли. 1-0 вони сьогодні обігрують Олександрію. Завдяки голу Олександра Скляра з пенальті на 29-й хвилині. Віктор Корнієнко сьогодні провів усі 90 хвилин на полі.